Доброй ночи. Одна из самых продаваемых книг этого сезона – это знаменитый роман писательницы Софии Андрухович «Феликс Австрия». Я, например, уже подарила его всем своим друзьям и сама как раз читаю в этот момент. Когда, как не сейчас, пригласить нашу гостью в студию? Сегодня у нас в студии София Андрухович. Украинская писательница, переводчица и публицистка. Дочь писателя Юрия Андруховича и жена поэта Андрея Бондаря. Вместе с музыкантом, переводчиком и композитором Виктором Морозовым подарила украинскому читателю великолепный перевод книги «Гарри Поттер и Кубок огня». Стипендиат программы «Виллы Дециуша» в Кракове, автор 5 романов. Ее последний роман «Феликс Австрия», который она написала после 7-летнего перерыва, стал книгой 2014 года по версии BBC. Одно время увлекалась изготовлением мыла и коллекционированием духов. Признается, для нее запахи – один из главных образов. София Андрухович. В программе Натальи Влащенко «Люди. Хард-ток». Добрый вечер, Наташа. Рада вас видеть. Рада вас видеть. Вы прекрасно выглядите. И я, кстати, по фотографиям тоже думала, что вы чуть постарше, а вы оказались совсем молодой девушкой. Так что я нахожусь сейчас в предвкушении того, что я читаю ваш роман. В одном из интервью вы сказали о нем, вот мне кажется, очень интересную такую вещь, что роман, собственно говоря, о любви, да? О любви разной. Там, сестринской, родительской, религиозной, дружеской, еще какой-то. А вот для вас, да, я понимаю, что в жизни каждого из нас есть или все, или почти все эти виды любви, какие-то недоразвитые, какие-то более развитые. Вот для вас какая любовь вот, важнее? Ну, ви дуже правильно сказали про цей баланс різних видів. І я намагаюся якось їх поєднувати, принаймні, кілька з них. Для мене найважливіші, мабуть, така дружня любов, тобто любов до людей, з якими мені цікаво і приємно перебувати в одному товаристві, з якими я можу дуже легко відкриватися і показувати всі свої слабкі місця недосконалості, яких я приймаю. І до цієї любові, в принципі, належить теж і якась любов еротична, тобто вона може поєднуватись, наприклад, любов до мого чоловіка може водночас бути такою любов'ю до, як до друга, до ближньої, близької людини. Ну і теж ця дружня любов може поєднувати любов до родичів, до дитини, наприклад. А у вас є необхідність? Тому що, знаєте, я знаю людей, от у них якби, ну, різна температура цих речей. От я знаю людей, які, ну, не испытывають большої потребності, скажем, там, в людях, или в там, большом количестве любви. Или, например, для меня лично круг людей, чем мнение меня интересует, ну, к несчастью, может быть, я просто такой бездуховный человек, но он небольшой, эти круг людей. Все остальное, я прекрасно отношусь к людям, но я совсем не против, чтобы они меня не любили, например. Угу. Ну, как-то так, да? Угу. А вот у вас вот эта внутренняя потребность в любви, она ну, высокая? Я насправді теж дуже маю невелику кількість близьких людей і взагалі досить довгий час жила так віддалено і замкнуто, могла місяць або два не виїжджати з будинку і не бувати в Києві. І мені вистачало товариства мого чоловіка і дитини, і... або був у нас ще такий цікавий період, коли ми в одному будинку жили разом з сестрою мого чоловіка і її родиною, і ми були так... такими водночас і родичами, і сусідами, і друзями. Та, і це такий був особливий досвід. Ну і ще тут такий момент з цими почуттями. Я от думала і постійно думаю про писання, про письменництво. І в мене є одна така теорія, яка водночас в якомусь сенсі є, можливо, проблемою моєю, пошуком. Що письменники намагаються відчувати цей світ якраз через писання. Тобто письменники дуже часто мають проблеми з емоціями, не розрізняють, що вони саме відчувають, і таким і в спосіб писання вони намагаються наблизитися чи замінити собі, тобто використовують писання як муляж цих почуттів і цього справжнього життя.
То, що Фройд називав сублімацією. Угу. І, мабуть, це не тільки письменників стосується. Це, напевно, можна до будь-якої людини віднести просто. К творчим професіям точно, наверное. Так. Тому що я не думаю, що водитель тролейбуса питається понять свою жизнь, когда он будет тролейбус. Хотя не исключаю. Резни бывают. Да, не... София, а вот я часто думаю, почему именно сюжеты о любви, неважно, там речь о литературе, о кино, о живописи, о музыке, они пользуются самой большой популярностью. Ну, это как бы беспроигрышный вариант. Угу. И неважно, угу. Это какой-то тупой сериал или это великое произведение искусства, а люди все равно рыдают. Стас Михайлов выходит и поет какую-то пошляцкую там, угу. песенку о любви, и женщины рыдают, выходят там Паваротти, поют о любви, и все рыдают. А я думаю, у меня есть какая-то такая ужасная догадка, а может, я не права, это вопрос уже сейчас, что все так любят сюжеты про любовь, потому что в реальном мире остается места для любви все меньше и меньше. Ну, можливо, так, хоча не хотілося б в це вірити. Це дуже-дуже складне і величезне питання, і відповідь, можна підходити до нього зі стількох різних боків. По-перше, я читала дуже цікаву таку теж теорію про те, що любов в сучасному світі замінила людям те, що колись для них означала релігія або міфологія. І сьогодні вже суспільство навряд чи можна назвати релігійним, а людина потребує чогось такого нескінченного і такого непрактичного, неземного, так? І тому людина шукає це в любові. Ось, це один бік. Інший бік – потреба любові пояснюється тим, ну, просто якимось пошуком самого себе. Ми постійно відчуваємо в собі якусь виїмку, порожнечу, яку намагаємось заповнити кимось іншим. Те, чого в нас бракує, що якоїсь відповідальності, дорослості або просто ну, будь-яких рис, там, відваги чи ніжності навпаки. Ми шукаємо це в іншій людині, мріючи про те, що коли ми зіллємося в одне ціле, тоді нарешті настане цей рай. Тобто ми ще донорів для себе? Можна так сказати. Якоїсь цілісності, яку не наважуємось побачити в собі. У меня на этот счет есть вообще другая теория, что этого становится все меньше и меньше по той простой причине, что вообще меняется ощущение времени. Потому что любить – это, по сути дела, всмотреться. Угу, да? Угу. Это остановиться и это рассмотреть руки, ноги, в таком широком смысле угу. слова, голос, шаги. А современная жизнь, она как бы все это исключает. Там вот эти все каналы коммуникации, Фейсбуки, сеть. Любое усилие требует времени и усилия. Оно как бы, современная жизнь может без этого обойтись. И мне кажется, по мере этого... Это знаете, как полюбить – это опуститься на глубину. Угу. А нет же вообще ни времени, ни желания. И вот это вот полет над 2 сантиметрами воды, а что ты там успеешь? Вода мутная, и все. И поэтому, а какая любовь? Угу. Хорошо бы, если бы хватило просто времени на что-то другое. Поэтому у меня так, не знаю, может быть, это мои фантазии, но мне кажется, что одна так. из причин, так. одна из причин. А я хочу вас спросить про отца. Я знаю, что все спрашивают, я буду очень оригинальна, я как бы отличусь тоже в этом смысле. Вот. Я и творчество Юрия Андруховича, и его самого я увидела там первый раз лет 15 назад. И должна сказать, что он... такая акцентуированная личность достаточно. Человек, который, ну, как все творческие люди, очень так завязан сам на себя. А вот, просто вот, знаете, как это электричество просто по кругу ходит, а не куда-то туда уходит. И мне интересно просто было, вот есть же дочери двух типов. Есть дочери, почему говорят, что... Если у дочери были хорошие отношения с отцом, она будет счастливой. Что девочка растет без комплексов. Если папа ей дал как бы много любви, то так. А если нет, то но всегда потом какие-то рефлексии другие возникают. Вот как у вас складывалось? У мене, мабуть, було і того достатньо. І я це відчуваю зараз
дотепер і, мабуть, відчуватиму завжди. Тобто роль батька в моєму житті була дуже формуючою і є дуже важливою далі. І незалежно від того, яким він був, просто через те, що він був саме тим, ким він є, у мене тепер розвинуто дуже сильно суперего. Тобто ця частина, яка дуже суворо до мене, моя частина, яка дуже постійно суворо пресує мене ж. Тобто страшна самокритика, чіпляння за такі. А для вас до сих пор важно, как вы выглядите в его глазах? Тут уже йдеться, це вже якраз внутрішні ігри психологічні якісь мої. Тобто зараз у мене з ним, в принципі, в мене завжди були з батьком хороші стосунки. Зараз я знаю завжди, що коли у мене є потреба, я до нього можу звернутися з будь-чим, з будь-якою проблемою чи просто з якоюсь розмовою, і він відкривається мені назустріч так само, так як я цього потребую. Він може справляти враження такої людини, як ви описали, замкнутої, там, зайнятої якимось своїм світом, але у мене теж є такий погляд на ці речі, що в спосіб вивчення себе людина вчиться емпатії до інших. Тобто ми ж насправді всі дуже людина, як істота, завжди, в принципі, є однаковою. І просто ця зовнішня оболонка, вона кожного разу інша. Там водій тролейбуса буде трошки іншим, ніж письменник. Але в принципі навчитися розуміти водія тролейбуса письменник може, вивчивши як слід себе. І мій батько дуже володіє тонкою емпатією. У каждого же знал, из нас есть как бы свои какие-то образы. Вот даже на одном там временном каком-то промежутке. Водитель троллейбуса дома один, там жена его бьет, а она забирает у него деньги постоянно. И она говорит, что он ничтожество и вообще ничего. Или наоборот, он ее. А там с пассажирами он спокойный человек в кепке, который там выбрасывает бычок на улицу или еще что-то. И так же мы точно, да? Там в студии мы одни, дома мы другие, с подругой, когда мы напиваемся, мы третьи, там, и там еще четвертые и так далее. Вот какой образ отца? Потому что я помню, например, его в таком полуэстрадном каком-то образе, когда он много ездил, много общался, там, с ним все хотели общаться, он был там. Помню его в таком университетском образе, когда он такой был озабоченный и все время говорил о судьбах мира. И говорил, не-не-не, не буду давать интервью журналу, який брав интервью у грача, там, наприклад, ну, что-то такие. А, вот. Ну, вот разным. Нельзя сказать, что там этот образ настоящий, этот нет. А это все мы, да? Вот мы. Вот у вас какой любимый образ отца? Я вже здогадалася, до чого ви Я очень ведете. много всегда длинный вопрос задаю, вы меня перебиваете. Говорите короче, как в милиции, да. Але мені дуже цікаво вас слухати. Мені відразу асоціюється з образом дуже дотепної людини, яка багато жартує і ось не можу зараз українського відповідника підібрати, дурачиться. І він, власне, вдома, в сім'ї, він дуже часто і дотепер такий буває, і це відразу викликає. Я, в принципі, рідко вже останнім часом з ними проводжу час з батьками, але коли це буває, то піднімаються якісь такі відчуття дитячі, дуже теплі. А вот есть этот момент сравнения вот, с точки зрения профессии? То есть вообще интересны ли вам его книги? И думаете ли вы когда-либо о том, как пишет он, как пишете вы? А кто из вас талантливее, кто нет? Я понимаю, что это такой, такой несколько инфантильный вопрос, но тем не менее. Уже на цей момент я навчилася приймати себе як просто іншого письменника і не порівнювати в плані якраз більшої чи меншої талановитості. Взагалі, теж зараз я такий досить складний період переживаю у зв'язку з виходом книжки роману «Фелікс Австрія». Дуже багато
уваги до мене, різних там трактувань самої книжки, моєї особи і так далі. І тому я теж дуже рефлексую багато над цим. І часом деякі моменти бувають складні, і якраз тоді вступає в гру це суперего, про яке я говорила. Воно дуже відловлює якісь неприємні такі відгуки і починає накладати ніби на цей мій образ. І те, що я відповідаю собі на це запитання, от просто сама перед собою, це про таку велику несправедливість до самої себе, яку я могла б зараз допустити, якби, скажімо, відмовилася займатися тим, чим я займаюся, як я це зробила 7 років тому, коли вийшла моя попередня книжка. І я тоді була дуже подібна ситуація, я не витримала цієї уваги просто в силу свого темпераменту і своєї, ну, слабкості, можливо. І я заховалася. І не дозволяла собі займатися справою, якою я люблю займатися. І пишучи, повернувшись до писання і пишучи роман «Фелікс Австрія», я почала відчувати, наскільки це є просто такою повноцінною частиною мого життя. І наскільки було би нечесно до себе через якісь такі зовнішні причини відмовляти собі просто в такій приємній справі, яка мені дарує задоволення. І тут зовсім не грають роль якісь амбіції такі, вклад мій в українську літературу, чи в українську культуру, чи там, ну, що було буде з моїми книжками через 100 років. Тобто якісь глобальні такі. Але насправді багато людей так само дивляться. А все-таки прочитайте. У мене недавно вийшов один такий спор з ізвісним журналістом, не буду називати його фамілію. Я дуже люблю Ждана. Очень люблю его прозу, может быть, даже больше, чем стихи. И я считаю, что он, вот как Пушкин, который был прям современником там, Жуковского и Державина, но вдруг начал писать на совсем другом языке, на том, на котором сейчас, да, там на русском говорят. Точно так же, мне кажется, Жадан принес какую-то абсолютно городскую прозу, вот, может быть, первой. Да? Вот. Он начал писать про людей, которые вот живут вот в этих больших городах. Это совсем какая-то другая история. Вопрос в том, что, мне кажется, ваш отец, возможно, ошибаюсь напрочь, разочаруйте меня, и отчасти, возможно, вы пишете для университетской среды. То есть не так, а вот так, вот в таком узком. А вы сами как представляете своего читателя? У мене якраз дуже, я навіть не мушу там задіювати фантазію в цих моментах, тому що я отримую дуже багато відгуків, і читачі дуже різні. І це якраз, коло читачів не обмежується тільки університетським, навпаки, університетське середовище дуже багато має, що мені закинути. І... Ну, смотрите, історичний роман – це таке... Такие рефлексии там в каких-то скобках все равно, да, там временных и про что-то. А вам интересно то, что происходит на улице сегодня, вот там политика, то, что происходит в Украине, вот это вот все, потому что я знаю, что, например, Андрею, вашему мужу Андрею Бондарю, это для зрителей говорю, там переводчику известному, писателю, поэту, ему интересно, потому что его Facebook весь про политику, он просто настолько рефлексирует в политике, что такое впечатление, что он скоро станет народным депутатом. Ну, вот, а вот вам как-то интересно? Да. Мне дуже цікаво. Просто у мене тут не йдеться про зацікавлення чи не зацікавлення, а йдеться про спосіб бачення. Ми з Андрієм якраз, мабуть, нам так цікаво разом, що ми з ним дуже різні і за темпераментами, і за зацікавленнями, хоча дуже багато точок є, які нас поєднують. І ось навіть ми про коло друзів говорили, там, якщо у мене цих друзів, ну, може, як пальців на двох руках, то якщо подивитися на Андрієвий Фейсбук, так, коли Андрій каже, що я написав пост для найближчих друзів, для 500 чоловік, то різниця відчутна.
І, власне, для цього балансу, я думаю, як наша ця маленька екосистема внутрішня, вона сама себе коригує, тому я не настільки заглиблена, як він. І я абсолютно некомпетентна, навіть близько, настільки в цих тонкощах політичного життя. Я цікавлюся просто... Наскільки я вважаю, свідома людина повинна цікавитися. Мені вистачає того, що мій батько дуже заангажований в політику і що Андрій постійно про це пише і в цьому. Але я дивлюсь просто на ці речі з іншої оптики. Мені, власне, із мого роману можна це зауважити. Тобто я навряд чи я буду колись писати роман про війну, теперішню або про Майдан у такому загальноприйнятому ключі. Якщо я писатиму колись на такі теми, то це будуть якісь дуже, дуже несподівані ракурси і дуже маленькі і, можливо, суперечливі моменти там людської психології. Я вас прошу просто як у писателя, не як чоловіка, який заангажован в політику. Смотрите, ну, понятно, що страна розкололась. То, чего мы боялись, о чем так много говорили, случилось. И сейчас же очень много споров идет. И я считаю, что основной раскол идет все-таки в гуманитарной сфере. Там не коррупция, не там еще что-то, а именно гуманитарная. И основные обиды, и страхи, и фобии, и рефлексии, и вот это непонимание. И мы сейчас очень много спорим, там, например, там Андрей поддержал точку зрения, что не нужно сюда возить русские книги. И вот там у них был с Володарским определенный спор в Фейсбуке, за которым я наблюдала. А как нам жить всем вместе, если мы не готовы вообще друг друга принять? Угу. Вот как вы думаете, как писатель? Я якраз дуже часто з Андрієм не погоджуюся в цих його судженнях. Тобто я вважаю, що він буває деколи занадто різкий і занадто категоричний, хоча з іншого боку це теж може бути такий риторичний прийом, яким він хоче спровокувати людей, підштовхнути якраз на якісь очевидніші відповіді. І мені дуже багато поглядів, викладених Володарським, були ближчі навіть. Тобто я завжди... вважаю, що кожну окрему людину треба слухати і звертати на неї увагу. І я дуже болісно переживаю, наприклад, такі моменти, коли починається висміювання цього образу ватника, так званого, скажімо. Мені це не симпатично. Тобто я знаю, що, можливо, моя якась слабина в моїй надмірній м'якості, але я все одно не відступлюсь від такого погляду. У мене був досвід спілкування, наприклад, з людьми з Горлівки, тому що ми з Андрієм в нашій квартирі жили люди, мама з двома хлопчиками маленькими, їхній батько залишився там, ми не розпитували, він десь там працював. А це просто біженці були, так? Так. Я з ними спілкувалася кілька разів, і Андрій, і це були зовсім не оці стереотипні люди, як ми їх уявляємо. Тобто, ну, ясно, що є якесь можна вивести середньостатистичне, але, по-моєму, це так жахливо виводити з людей середньостатистичне. От у мене знайома ця жінка і двоє дітей. Ми ніколи раніше не спілкувалися, так склалося. Вони потрапили до Києва. І, скажімо, вони відразу з другого дня почали, ця мама почала водити хлопчиків, вона теж була вперше в Києві, їй там, наприклад, 35 років, я не знаю точно скільки, вона вперше приїхала до Києва, і вона відразу почала хлопчиків водити і показувати місто. І це теж було для мене так, о, вони приїхали з такого страшного місця, вони так близько зіткнулися зі смертю, їхній батько там в такій небезпеці, але вони не закрилися в бункері якомусь, а вони дивляться цей світ. І вона захоплено розповідала мені, як їй подобається Київ, яке це гарне місто. Але потім настав момент, які я не могла зрозуміти і не можу дотепер. І водночас я прийняла це як її право на таку поведінку, якої я не можу зрозуміти. Вона купила квитки
і забрала цих хлопчиків і повернулась туди назад. Очевидно, вона дуже переживає за свого чоловіка і вона мусить бути вдома у себе, але я, наприклад, не можу зрозуміти, як людина з власної волі повертається туди, де наступного дня її можуть убити. Так. Але от вона зробила такий вибір, якого я не розумію, але я його поважаю і приймаю. Ось, ну, можливо, я відповіла на це запитання. Справа в тому, що мені здається, що життя, знаєте, таке, що немає однієї якоїсь правди конкретної, як ви кажете, середньостатистичної. І дуже часто одна людина просто не в змозі оцінити. Мені здається, що оця агресія, вона така у нас дуже пострадянська, коли ми точно знаємо, що там патріот – це така людина, а там людина має розмовляти тільки російською, а не українською, чи тільки українською, а не російською, що людина має читати тільки такі книжки, вона має в ефірах зустрічатися тільки з такими людьми, і так далі, і так далі. Тому мені здається, що європейство – це певне, коли ти розумієш, потрібно дати спокій іншим людям. А скажіть, будь ласка, для вас що таке мати власну свободу? Ну, власне, все те, про що ви сказали. Тобто, це можливість займатися своєю справою, не заважати іншим займатися своїми справами і жити повноцінним життям. І, ну, мабуть, в цей момент це буде най... А яка історія для вас важливіша? Жіноча ваша історія чи професійна історія? Людська. Я якраз до моменту, коли я почала працювати над книгою, останні роки я так, можна сказати, трохи занедбала, можливо, розвиток свого інтелекту. Так вийшло. Може, теж ви казали, про, що я, напевно, була відмінницею в школі. Тож цей тиск зовнішній, так, я його зменшила якраз таким недбальством. Тобто я, наприклад, покинула навчання на третьому курсі, в мене немає вищої освіти, так? Зачем вона? Ну, вона потрібна, але отак я собі давала раду з якимось з цим пресом внутрішнім, так? З великими дуже планками. Але натомість ці роки я народила дитину і якось дуже багато часу проводила за містом, на самоті. І вивчала просто те, що всередині. І проставала якісь людські якості, дуже прості. Я думаю, що ми часто починаємо гнатися за якимось одним боком нашої особистості, за одним виявом. Наприклад, за розвитком інтелекту. І забуваємо про щось таке найпростіше. Замість того, щоб водночас іти, намагатися просто розширювати гармонійно те, що навколо нас. У вас, ви можете мені задати якийсь питання, якщо ви хочете задати питання. Ну, по формату у нас така можливість є в кінці програми. А можете не задавати? Я вже задала вам запитання про те, як вам вдається зі стількома людьми спілкуватися і постійно перемикатися на і різні режими. Це буває тільки, це завжди увлекательно, якщо чоловік гутоперчивий. Вот если в нем есть энергия, с ним интересно идти на любые темы. Почему очень часто бывает, что приходит физик, например, а ты с ним там разговариваешь о женщине, или там наоборот. Приходит бабник, ну, условно говоря, а ты с ним говоришь о физике. Но самое ужасное, когда человек как простынка, ты в него так пытаешься в него это сам, он просто уклоняется, знаете, как на Востоке. Вот это. А так, ну, это как бы особенности профессии. А так люди, это самое интересное, что есть на Земле. Я тоже так уважаю. Да. Спасибо большое, София. У нас сегодня в гостях была София Андрухович, в которой есть и красота, и талант. И это уже, конечно, too much. Не знаю, как она справляется с этим. Спасибо. Дякую, большое. Спасибо.